Запоріжці. Сьогоднішній день знову розпочався із недобрих новин. Близько 2 години ночі рашисти знову завдали ворожих ударів по інфраструктурним об'єктам одного з районів нашого Запоріжжя та передмістя. На щастя, серед людей постраждалих немає. Однак внаслідок ударів пошкоджень зазнали 3 багатоповерхових будинки. Від вибухової волни в них повилітали шибки і скло. Зараз відповідні служби займаються ліквідацією вже цих наслідків. І в черговий раз прошу, не ігноруйте сповіщення про повітряну небезпеку та перебувайте під час тривоги у безпечних місцях. Тепер розповім вам декілька слів про те, що відбувається на фронті у Запорізькому напрямку. Минулої доби рашистські обстріли були зафіксовані на Гуляйпільщині. Також відомо, що ворог завдав авіаудару поблизу сел Гуляйпільське, Новоданілівка та Ольгівське. Окрім того, путінські терористи продовжують обстрілювати цивільну інфраструктуру нашого регіону. Учора своїми обстрілами вони знову зруйнували мирні будинки населених пунктів Пологівського, Васильівського і Запорізького районів. У свою чергу, наші Збройні Сили майстерно б'ють ворога та кожного дня надсилають окупантам букети бавовни. Тож, нехай ця бавовна проросте в кожному куточку їхньої немитої Росії. І всі російські злочинці сповна понесуть відповідь за свої цинічні та нелюдські дії. Зло буде покарано. А Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Героям слава!